Причиною цього відео є деякі спірні питання, які на сьогоднішній день, мені здається, надзвичайно актуальні. А саме підхід до хронологічних рамок, причин та особливостей такого періоду історії України як період руїни. Справа у тому, що більшість підручників монографій, досліджень вважають винуватцем руїни або Івана Виговського, або Юрія Хмельницького. До речі, Юрія Хмельницького люблять зображати кволим, хворобливим. Непостійним політично незрілим. Та я особисто вважаю, що молодий Хмельницький став просто заручником прізвища свого батька. Князь Сармацький намагався та не зміг врятувати Україну від розколу, і в цьому трагедія Юрія. Коли ж розпочалася руїна, тут я хочу попередити, що не претендую на істину в останній інстанції, це моя особиста думка, яку я нікому не нав'язую. І, перш ніж писати гнівні відгуки і звинувачення, вислухайте. Почитайте та подумайте. До речі, я не довіряю історикам, тому використовую те, що сказав український народ: від Богдана до Івана не було кращого гетьмана. Руїна розпочалася у 1654 році. Так, так. На п'ятому році існування гетьманської держави розпочалася політична криза, і однією з її причин стала концепція держави Богдана Хмельницького, проти якого виступило козацтво. Правда то є, що мені, то Бог дав, що я є я, єдиновладцем і самодержцем руським. Тобто, якщо вірити самому Хмельницькому основою влади він бачив монархію. А авторитаризм та козацтво речі несумісні. Так, безперечно, Хмельницький хотів би бути правонаступником Русі. Проте і на Русі авторитарна монархічна влада не була поширеною. Козацька політична еліта, яка мала перспективи стати гетьманом, втрачала таку ймовірність. До речі, Усі, хто хоче в Україні авторитаризму, закінчать погано. Це не моя думка, це закономірність. Другий важливий момент Хмельницький відмовився від скликання Генеральної Ради, ігнорував її, чим завдав чергового удару по самоврядуванню козацтва і спричинив поділ старшинного групування. Я б їх назвав старшинські партії. А відповідно в умовах війни це внесло розкол та політичну кризу. Давайте пригадаємо Переяславський договір. За даними московських послів, присягнуло на вірність московському цареві 122 542 особи чоловічої статі. Відмовились підтримати Прияславську угоду і присягати Московському царю численні представники козацької старшини. Зокрема, полковники Іван Бугун, Осип Глух, Григорій Гуляницький, Іван Сірко, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко. Браславський Кропивницький та Полтавський полки. Побили царських представників киями, відмовились присягати Уманські полки, місто Чорнобиль, а також українське духовенство через митрополитом Сильвестром Косєвим. Не присягала Запорізька Січ. Як зазначав Юрій Шевільов, політичний військовий переїзд став початком поразки, тому що різні українські кола втягали Москву у Гетьманщину, намагаючись використати її проти своїх внутрішніх ворогів. Тому руїна розпочалася ще за життя Хмельницького. Який свідомо чи несвідомо зіграв на руку Москві і свідомо зруйнував козацьку державу у своїх особистих цілях стати самодержцем руським? Уся подальша історія це історія політичної боротьби козацької старшини за владу, спроб виправити помилки Великого Богдана за зовнішньополітичні орієнтири. А чи було козацтво здатне запобігти руйнуванню держави? Так, я підіймаю руки на сакральне. Проте. Після вигнання поляків почала формуватися, окрім політичної козацької еліти ще й економічна еліта, яка дбала про особисте збагачення, отримала маєтності, почали формуватись олігархічні групи, які використовували багатство для політичної боротьби і політичного впливу. При цьому залишаючись політично незрілим і нездатним до об'єднання заради єдиної мети, руйнування і розколу української політичної еліти створило сприятливі умови для посилення впливу іноземного Польщі, Москви. Та Османської імперії. Запорізька Січ стала виступати більше інструментом Москви або інструментом впливу від різних політичних сил. Коли завершилась руїна, цей період завершився повним знеселенням політичної еліти та українського народу у 80-ті роки 17 століття з приходом до влади Івана Мазепи, який спробував відновити затухаючу ідею самостійності української держави. Проте вже не було з ким. Знесилена еліта, зсилений народ, політично аморфне козацтво не змогло підтримати Івана Степановича. Чи винесла Україна та українці якийсь урок з історичного досвіду? Покаже майбутнє. Та я сподіваюся, що український народ мудрий, український народ державний, український народ пам'ятає історію, український народ не з сумом дивиться в минуле, а з гордістю дивиться в майбутнє. Слава Україні!